Цього разу фахівці Івано-Франківського обласного центру зайнятості побували в Білобирізькій ОТГ Верховинського району, де останніми роками активно розвивається підприємництво. Андрій Зеленчук, керівник товариства з обмеженою відповідальністю «Біоукрпаливо», що знаходиться в селі Устеріки, свій бізнес започаткував саме завдяки співпраці з центром зайнятості. У 2012 році я працював з центром зайнятості, взяв одноразову допомогу. Створив власну справу, оскільки ГДЗ за освітою, і надалі воно нам стало в пригоді, продовжуємо співпрацювати в тому напрямку підбору кадрів. На даний момент зараз у нас на виробництві працює 4 чоловіки, 2 чоловіки з центру зайнятості безробітні проходять стажування. Важко було самотужки знайти працівників готельно-ресторанний комплекс «Міжгір'я», каже його власниця Марія Гаврильчук. Завдяки співпраці з центром зайнятості тут сформувався високопрофесійний колектив з 10 осіб, 7 з яких стажувалися на цьому ж виробництві за підтримки центру зайнятості. Центр зайнятості дуже багато нам допоміг, надав хороших нам дівчат, порекомендував, що які у нас і деякі працюють і по сьогоднішній день. Взагалі навчалися в нас, ми їх і навчали, і в даний момент не залишилися на роботі. Позитивно оцінює роботу Верховинської філії директор Івано-Франківського обласного центру зайнятості Василь Цимбалюк. Кількість працевлаштованих осіб за останній рік в районі збільшилася вдвічі в порівнянні з 2018-м. На сьогоднішній день на обліку 527 безробітних, 500 людей отримують допомогу по безробіттю. Ті люди, які працюють по громадських роботах, так само є співпраця з Білобирізькою громадою. 545 людей за 9 місяців працювали на громадських роботах і роботах тимчасового характеру. Люди проходять стажування по підприємцях. Люди є у нас по Верховині люди, які отримали одноразову допомогу для підприємницької діяльності, які розвивають свій бізнес.